Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство, сила і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. І з посмішкою, ми радіємо, ми дякуємо за все. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство, сила і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Шановні, що б тут не відбулося? Ми всі віримо, що ми вистаємо, правильно? Шановні, Спаситель сказав, по вірі вашій буде вам. Ми вистоїмо. Хлопці стоять по периметру, потім міліція, а в центрі стоїмо ми. З нами